Поки наші захисники відстоюють мир на східному фронті, в тилу їх прикривають надійні плечі. Волонтери – це ті люди, які допомагають безкоштовно і людям, і тваринам. Коли в Україну 2014-го увірвалась війна, волонтери стали єдиною силою, котрі власними зусиллями та непоборним бажанням підтримували військових. Не стояли осторонь і їхали на схід для передачі гуманітарної допомоги. Тим самим самі ставали жертвами російського вторгнення, страт та підривів. А ворожа куля жертву не вибирала. Водії розвивали максимальну швидкість на вантажівках і так проїжджали до нас, щоб довести харчування і дистопливо. Звичайно, при будь-якому під'їзді, якщо так, ну, сепаратисти бачили, що рухається машина зі сторони українських військових, постійно були обстріли. Тому, ну, їм було без різниці, чи це волонтерський вантаж, чи це військовий. Тетяна Тюшка працює в Ужгородській школі номер 8. 26 травня 2014-го вчителька вперше приміряла амплуа волонтера. Легко не було, але й відступати нікуди, коли від простих речей залежить майбутнє всієї країни. Пригадує, якою працею заробляла нашим бійцям на 4 телевізори. Вночі нічого не видно. А той, хто озброєний був цими спеціальними приладами, вони бачать вночі людей такими червоними плямками. І людина не може від такого приладу заховатися. Тому, як ви думаєте, хто був у програшному варіанті? Наші бійці, які не мали тепловізорів, чи ті, які на нас нападали і були озброєні? Наші. Наші були в слабшій позиції. І ми це тоді чудово розуміли. Тоді ми дуже багато збирали коштів, були і спонсори, які в нас регулярно надавали кошти, і закуповувалися тепловізори. Це було тоді дуже важливо, надзвичайно. Ми дуже пишалися тим своїм досягненням, тому що це були зміни по 7-8 годин. Для того, щоб назбирати такі кошти, це не один день і не один тиждень була пророблена така робота. Тепер безкорисливо допомагати іншим жінка вчить своїх учнів. В цьому класі волонтерство розвивають в різних напрямках. Я з друзями, ми купували бездомні собачки їсти. Ми збирали інколи кришки і здавали їх. Їх відвозили в Польщу і робили людям протези. В першому класі, в другому класі ми збирали. За свою небайдужість вчителька має кілька нагород, але одна з них таки найдорожча серцю та називає справжнім Оскаром. Оцей ведмій це якби можна сказати Оскар, тому що це рух підтримки закарпатських військових, з якими я співпрацюю вже багато років. Це, напевно, саме дороге. Але, ну, не можна ні одну нагороду применшити. Але це не моя нагорода особисто. Це нагорода цілого колективу. Саме в період Революції Гідності волонтерство як таке стартувало в Україні, і нині маємо чимало організацій, роботу яких важко оцінити. Знаходився в зоні АТО, також і получали, і ходили, ну, все нормально, багато знайомих є, ну, в цій сфері. У нас зараз, ну, дуже важлива волонтерська робота. Знаю, побажати їм процвітання, всього самого найкращого. 5 грудня світова спільнота святкує День волонтера, сміливих, цілеспрямованих та небайдужих. Успіхів, желаю вдохновення і здоров'я, щоб їх нервів на все хватало, щоб були такі ж відзивчиві, роботящі. І, мабуть, тільки в Україні свято волонтерів переходить в інше – День Збройних Сил України. Своїм захисникам діти підготували листівки. Тут намальований ангел. Я відправлю її захисникам, які захищають нашу Україну. Вони захищають нас, вони хочуть, щоб у нас все було добре. Вони хочуть, щоб ми жили мирно. Яким студію передали адресатам. Дуже приємно. І тільки в єдності наша сила. Щоразу доводять і волонтери, і військовики. Слава Богу, що вони є. Вони в критичний момент зробили велику роботу, і це дуже добре. І якби було побільше щирих людей, які вміють жертвувати собою, то було б набагато краще, ніж те, що є зараз. І слава Богу, їм великий поклін і хвала.